Вітаю, друзі! Ми продовжуємо подорож до захоплюючого світу Київської Русі та розкриваємо таємниці грошового обігу. Ви бачите срібні злитки. І такі були гроші з 7 по 12 сторіччя. В письмових джерелах періоду Київської Русі використовувались терміни куни та ногати, та в каталозі ми бачимо, як вони представлені. Також як гроші використовувались ось ці шматочки арабських монет, їх просто зважували. Серед величезного різноманіття монетного обігу в тієї епохи ховаються справжні скарби історії, а знайти їх можна на Віоліті. Послання на розділ в першому коментарі.